Перечекати негоду, що стала на заваді водіям. В Запорізькій області на дорогах державного значення визначили спеціальні місця для відстою автотранспорту. Тут водії можуть чи то відпочити, чи то перечекати негоду та за сприятливих умов рушити далі. Стоянки розраховані і на легковики, і на вантажівки. Вони мають вільний доступ та позначені відповідними знаками. Координати таких точок разом з їхнім описом доступні у режимі онлайн. На балансі служби перебуває 63 майданчики відпочинку для водіїв вантажного та легкового транспорту. Але з них є ще пункти харчування, АЗС. У 2020 році було виконано ремонт на майданчиках відпочинку. Нам вдалося відремонтувати 16 майданчиків. Всі майданчики безкоштовні.